Сьогодні 6 червня, дуже велике свято, надзвичайно велике, День журналістики. Ось так я його святкую на Новій Пошті, зранку, блюдую он Сигідін. Чого ми святкуємо? Ось вона, ось пошта, ось вона. Ось прийшла наша колега, інформаційне забезпечення, Ямпільське Вість. Значить, ми сьогодні відправляємо на взвод Маріуполь. Ось цю відправку. Друзі, я вам скажу, що зараз особливо важко відправляти, збирати. Чому? Тому що склалося якась, знаєте, в деяких багатьох людей таке враження, що вже війна десь позаду, що вже Іловайська нема, Дебальцево нема, ну вже там, ну вбили 7 чоловік за день, ну то ж всього 7, то ж не 300, ну 5 загинуло, ну 12 поранено, і вже отака притуплена чутливість до горя, до біди, до того, до небезпеки, що може в будь-яку хвилину може бути сотні Іловайських і Дебальцевих. Люди цього ще не усвідомили, на жаль. І коли я дивлюся, особливо по вечорях, по суботах, пускають оці ненормальні дебільні салюти. І коли я їх кажу, що ви, вилупки, що ж ви пускаєте салют, як ваші ровесники гинуть, стають без рук, без ніг. І можливо ви завтра будете мобілізовані чи призвані і підете в бій. Що ж ви зараз пускаєте салют, а вони скаржаться на мене в інтернеті, скаржаться своїм родичам і ті, а ми тепер не будемо, відмовляємося допомагати тобі, бо ти салют не дозволяв проводити в Ямполі. Так це ж не я не дозволяв, це ж не мені ви гірше робите, а своїй Україні. Шановні друзі, люди, давай будемо називати тепер, хто чиє. Ось це шкварки маленького базарчика, павільйону м'ясного. Ну, цим людям нема слів, я вже вам говорив. Це дуже гарна продукція, вона не псується. І цієї продукції вистачить мало не на місяць цілому взводу, щоб варити борщі. Це олій від Дудника, підприємця з Ямполя. Юрія. А це капуста тут, ось, мабуть, 30 кілограм, це в основному кисниця, велика кисниця, мої земляки. Там моя сваха живе, щоб ви знали. От, я їм дуже-дуже вдячний. А це борщовий набір, бачите, це свіжа картопля, свіжі буряки, цибуля, все, що в борщ йде. Це овочі тут, все починаючи від редьки, тут огірки, там баклажани, ці перці, кабачки є. А це яблука від ямпільчанки, як її звати. Вона напроти копійки продавала цю зиму ці яблука, і це в останній день вона пожертвувала десь до 10 кілограмів цих яблук. Ось таке ми відправляємо сьогодні на взвод, на цілий підрозділ, в район Маріуполя. Я звертався до ямпільчан, до тих, яких я знаю, які служать. Є хлопці порядні, вони кажуть, Василь Володимирович, ти нам недавно висилав, не треба, шукай тих, кого більш скрутне становище. Я дякую таким людям, які кажу чесно, щоб воно не гнило там, бо це дуже цінна продукція. І тому я відсилаю не ямпільчанам сьогодні.
ну, ямпільчан хтось інший підтримує, нагодує, якісь інші волонтери. А ми зараз відіслемо в Маріуполь на передову, поближче до Широкіного, в Широкіно. От, от така справа. Я, друзі, прошу вас не розслаблятися. Нічого ще не минуло. Зараз дуже багато оцих туристів понаїжджало з Росії. У мене до них немає слів. Особливо жорстоко ранить серце, коли приїжджають з таких країн, як Італія, коли їм там живеться дуже добре і починають тут бульки пускати, що їм те не так, те Порошенко не зробив, те Україна не заплатила, те не зробила. А ви, сміття ви, що для України зробили? От вони про це дуже рідко думають. Тому я дуже-дуже вдячний тим за кожну картоплину, за кожну цибулину, за кожний огірочок, за кожне яблучко, за кожну капусточку тим українцям, які жертвували, от в даному разі, в цей раз. І я впевнений, що і буду жертвувати, бо справжні українці, вони такі, вони своїх люблять, підтримують. І за Україну завжди. Слава Україні! Героям слава!